сьогодні, а за моя Катя Сачі, сьогодні ми в чудовому київському лісі будемо шукати зірок. Де вони всі сховалися? Прийшли на горіці свята, а ми їх не можемо знайти. Де ж вони? Бо біля цього дуба, а може там? Я не знаю, але ми будемо шукати і ми розпочинаємо наше розслідування по пошуку українських зірок. За моя Катя Сачі, ми продовжуємо. Кого ми сьогодні знайдемо? Чого не знайдемо? І ми вирішаємо пошуки. Ходімо за мною. Ми розповімо про все найсвятовіше. Там, десь там, я чую голос якоїсь народної зірки. Може вона сховалася і не хоче, як зайцята, виглядати свої нюри. Ходімо, ми знайдемо їх. Окей, до бою, ми його наздогнали. Він біг, біг і прибіг. Чому він затримався, ми зараз з ним запитаємо. А це був Савік Шустер, ми до нього догнали і догнали. Савік, скажіть, будь ласка, чому у такий мороз знаходитесь у такій легкій одежі? Ви що, сноубордист або ковбой? Що ви за собою маєте? Я щас запитаю цього у Савіка Шустера. Що ви нам на це відповідь? Савік, відповідь, відповідь. Чесно говоря, мене мало волнує мій внешній вид. Судьба страны решается в моей завтрашней программе. Поднимут ли цены на газ? Чего ожидать от четвертого транша? Да, но и на фоне всего этого... А так цікаво, мене ще ніхто не посилав. А ми продовжуємо далі. І ми вирушаємо пошуки нових подій. Ми знайшли його. Ось знайшли. Отам, там нитий холодинка ховається, як новорічний заяць. І знаєте, ми вирушаємо на нього. Ну, там. Ми щас мислили Дмитрі Холодинку. І ось ми прийшли. Зараз я візьму інтерв'ю із самого епатажного нашого телеведучого України Дмитрі Холодинка. На що вони мені відповідають на такі передання? Дмитрі Холодинка, будь ласка, здравствуйте, Катя! Сьогодні я з вами Дмитрі Холодинка. І бачимо далі. Ми сьогодні вам розкажемо. Человека сделал человека. Нет, неправда. Труд из обезьяны сделал человека. А из Дмитрия Колебенко шоу-бизнес сделал меня. Как известно, человек на 8% состоит из воды. А я на 8% из воды. Так что, Катя, я на все ваши вопросы. Я побежал. Ну, мы от Катя Сачи мы продолжим. Я чую, как из горки не забыл. Хтось тут робить ремонт або рубає дерева. І ми вирушаємо в пошук, де цей шут. Окей, ходімо, ми ходимо туди. І ми бачимо, що тут робить ремонт. В лісі робить ремонт. О, так євляє приїжджають до лісу. І ми знайшли якогось чудорадського діда. Діда, якого діда? Не, це не дід, це якийсь хороший бомж. І ми візьмемо у цьому інтерв'ю. Хто ви такі? Відповісти, будь ласка. Хто це вона? Чолка вона? Одна? Чолка вона одна в лісу. Вечером чулка мана всех османа делала. Равшана мана делала. Начальника мана делала. О, начальника Романа делала. Чулка мана всех взяла. Не начальника делала, чулка мана делала. Иди, чулка мана, иди отсюда. Начальника приходить, пугать меня. Почему не перебора? Людмила, почему не вот я мана делала? Начальника, город на дуба, чё. Я говорю, не могу, начальника. Город там, ветки мешают. Она мне бабушка, так. Папка на мана, как заедет. Начальник. Почему кричит начальник? Не надо так больше делать. Начальник говно. Послушай, причем мы сами учим. Начальник говно. Начальник говно. Иди сюда, чёлка мой. Хочешь ты? Вот до нашего кинтя, наши киевские украинские мандрифки. Мы начали богато зайти.